Кофта Helicon Patriot в чорному кольорі. Для моїх улюблених чорних котиків. Котики, найщільніший і найтепліший фліс. Прекрасний виробник Helicon. Манжети на ліпучках. Кишені на рукавах. Місця для шевронів. На грудні кишені з додатковими відділеннями, з отворами під навушники, з додатковими застосуваннями різних предметів і так далі. Стегна регулюються на резинці. Капюшон з козирком, укріплені лікті. Вентиляційні отвори під рукою та на попереку. На попереку можна щось положити, наприклад, пончо. Найкращий фліс, найтепліші кофти. Гарний виробник Helicon. Розміри великомірять саме ця модель. Не забувайте, наголошуємо, великомірять. Падайте, гатіть.